Щомісяця вона відвідує могилу коханого. Ірина Малахова, дружина військовослужбовця Віталія Чуйка, каже, сьогодні, 26 жовтня, виповнився рік із моменту його загибелі. У шлюбі подружжя прожило 16 років. Мають доньку Еліну. Ірина каже, Віталій працював слюсарем на Запорізькому заводі. Був турботливим чоловіком та батьком. Завжди мені допомагав з дитиною, був люблячим, чуйним, хазяйновитище. Завжди мені допомагав по домогосподарству, дуже любив готувати. Готував завжди нам, ходив на роботу і завтраки нам зранку встали, все приготовлене, записочки написав, що там дівчатка мої, все готове, там кушаєте, снідаєте, я пішов на роботу цьому. З початком повномасштабної війни Ірина із донькою виїхали до Польщі, а Віталій добровільно вступив до лав ЗСУ. Жінка каже, навіть не мала змоги провести чоловіка на фронт. Дуже жалкую, що я його не побачила. Коли він був у відпустці, тут 5 днів був у відпустці, мене не вийшло приїхати з Польщі. Я дуже жалкую. Через це в мене там провина, чувство провини. Він служив в 111-й бригаді, 118-й батальйон. Був старшим механіком зводу матеріально-технічного забезпечення. Віталій пройшов найгарячіші точки, розповідає його дружина. Воював у Лисичанську, Привіллі, Луганської області. Там виходив із ворожого кільця. Потім звільняв Харківську область. Згодом служив і на Донецькому напрямку. Він завжди говорив, що я повернусь. Ти ж мене знаєш, я повернусь, обов'язково повернусь. Але зустрітися родині більше не судилося. Торік, 26 жовтня, Віталій загинув під час бою у селі Ямполівка Донецької області за тиждень до свого дня народження. Відтепер військовому назавжди 44 роки. Ірина розповідає, ніколи не забуде останню розмову із чоловіком. Він сказав, Іра, не переживай, все в мене добре, все, я тебе кохаю. Хоч він перший раз мені сказав ці слова, чесно, перший раз. Він ніколи не говорив мені, турбота була, ці слова мені він ніколи не говорив. І тут він сказав про ці слова. І я була в шоці. Ірина каже, минув рік із моменту смерті чоловіка, але час не лікує. Душа болить все одно. Постійно він перед очима моїми, він мені сниться. Почти кожен день. І буває, я пишу листи чоловіку. Досі пишу. Потім їх зжигаю. Мені легше. Ганна Давидова, Геннадій Корчененков. Суспільне новини. Запоріжжя.